Ця наша шкільна родина сьогодні схиляє голови перед нашим героєм. Але герої не вмирають, вони просто йдуть на небо. Я Сашуню пам'ятаю маленьким білявим хлопчиком, в очах якого завжди був вогник. Він хотів багато всього знати, був справедливим, гарно вчився, був справжнім другом. І ми сьогодні схиляємо голови і низько вклоняємося. Такий весь час улибається, весь час здоровається, така невідказна. Навіть в під'їзді ніхто не чув погано про його, що сказали. Дійсно, дуже порядна, чуйна дитина була. Батьки хороші, і син хороший. Немає хороших росіян. Вбиває не війна, вбивають реальні люди. Це не люди. Тому ми ніколи не забудемо і не пробачимо їм. І я закликаю вас до цього. А Олександру хочу подякувати за його життєвий подвиг. За те, що він був доброю людиною для своїх батьків, для дітей, для всіх, хто його знає. Хочу подякувати за подвиг і сказати, що ми ніколи його не забудемо. Слава Олександру, слава Україні!